Бацікер Штусі Тімбер. Бацікер насправді і в Тімбера нормальний герой. В Тімбера хороший, не нормальний, а прям хороший герой. Мідовий Тімбер, тобто лінія проти Пангольєра не мусить бути занадто важкою, хоча треба брати обов'язково подвійний стрибок. Я думаю, що буде. Для Бацікера важкою лінія? Чекайте, Паркер досі не взяв героя. Невже вони думають, кого куди? Окей, так нормально. Ой, Спіріт той самий герой, якого вважають абсолютно важким, в плані, що якщо не пішло, герой просто, ну, просто втрачається на мапі, якщо пішло, то він просто розриває всю мапу. Аналога десь золота середина, знаєш, між тим і тим. Він може і просісти, він потім може і камбекнути, тобто тут немає такої крайності, що він буде відсутній у грі. Поки що 15 на 3 у Малвіна, 9 на 1 там у Ерспіріта, він трошки страждає тут стан. Розкастовується від скітера, колба, таск, гранатка, Скофілд першого рівня. Він буде помирати, стік використовується, поки що намагається мансити Скофілда, але його забирається. First Blood для Снейкінга. Це правда, але ну, намагається якось він викрутитись, з цим нічого не поробиш. Так, King Jungles, він же KJ, помирає все ж таки, Кріт забирає собі це вбивство. Паркер теж може підставитись, що занадто агресивно він грає. В нього є, звісно, 17 стійків в Lotus Fairy. Він в разі чого протисне, це дуже багато ХП в моменті. Ну, вбивати його, по ідеї, не повинні. Грається з суперником, бігає туди-сюди. Все нібито добре. Скітер помирає, до речі, це вбивство для Скофілда, тут класний сноубол, бачили, там розкастовувалась колба, але до неї справа не дійде. Дота буде розвиватися. Ой, Малрін непогано, слухай, він може його наздогнати, телепорт пішов, але Малрін розрізає, у нього є телепорт. І зараз просто стягне двох супортів і вийде звідси, у нього ще руна магії, ще один Тімбер Чейн і просто ТПА. От, ой, красива гра тут від Малріна, поки що він переграє вже на 1000, ми бачимо аналога в міді. Важко Ерспіріту. Початок дійсно важкий. Але дивись, з іншої сторони, у Сенкінга все добре. Це герой, який може там з 10-12 хвилини, якщо він там візьме Блінка або Бладстоун, потримати гру на собі, щоб команда підтягнулася до нього. Фейзи, Вінлейс, бачимо, поставив Блінк. Все в планах, як воно буде. Будемо дивитись далі. Так, нападає аналог, відразу непогано, ініціює він в Пангольєра, пробують його вбити, відразу тип-аут, але вже тут, як тут, з'являється Сенкінг, єдине, що хапає він тільки одного героя, але вдається забрати Кріта, ну і Амар теж, як ви розумієте, буде відправлятись в таверну. Намагається, до речі, розманцити, можливо, якось ще поживе трішечки, аналог вривається в нього, ну і цей герой буде помирати. Мінус два вбивства, непогано, гарне переміщення, стягнули, да, двох корів з інших ліній, ми бачимо, починає відразу тиснути Малріне, але вже Бладсікер прилітає в міт, намагатиметься допомогти, як своєму тімейту використовується в нас Раптура. Малрін, можливо, і не буде отримувати велику кількість шкоди, але підходить сюди ще й KJ. Намагається вони якось розіграти цю ситуацію. Малрін отримує багатько шкоди від Раптури насправді, намагається вийти якось звідси, використовується Тімберчейн, і він буде жити. Дивно, чому Паркер не побіг, тут відходить аналог вже, ЦМК точно помирає. Я думав, що Тімбера мають забрати, я думав, він зараз фейзи, щось побіжить, але він розуміє, там і колба, і можна ще й підставитись, і вирішив не ризикувати тут Паркер. Ну і забирає ЦМ-ку. Добре, Санкінг, слухай, класна ротація тут від Давайлами, в топ пішов, даблджамп, розстрибався, тут стіки в нього ще є, але закатується тут у нас аналог, ну і Амара мають вбивати. Свежбакл, так він часу повиграє ще багато, ні, він просто кріпів забирав. Він на шостий рівень, так, да, він на шостий рівень забрав собі кріпів, все нормально, так, да? Дійсно, Амара задушили дуже сильно, шостий нетрус, він ой-ой-ой-ой-ой. Зарубили Скорпіона, помирає він, топ-1 нетро своїй команді. А стаки встиг забрати? Нібито так. Алхімік є, і це насправді проблема, яка буде очікувати колектив героїв вже найближчим часом. Раптура пішла відразу ж, намагається Амар зараз якось прожити. Ми бачимо завдяки Шелдкрашу дуже непогано ефективного ХП собі додав, але його продовжують не грає в топі, йому просто не дають грати в доту. Тангельєр не грає в Бладсікера, це ідеальний пік, заходить KJ, підставляється, тут Малрін є, Тімбер зараз буде різати, треба просто вийти. Мінус гірокоптер, аналог виїжджає, Паркер просто пішою ходою намагається вийти, вісімка не влучає, і аналог викочується звідси, буде далі йти Малрін. Тут підходить вся команда, до речі, там я чую стрибок від Давайлами, але він не влучає. Неприємна тут ситуація для героїк, насправді, якби підчепили Тімбера, це було б ідеальне вбивство, але не вдається. І Скітер продовжує фармити весь цей час. Так, знову було використовуватися, Давайлами живе, намагається вийти звідси, але Тускара, напевно, вже не відпустить. Помирає він миттєво. Ми бачимо, ну, дуже багато шкоди тут ще і Кая присутня у Тімбера. Він ще чейзить Давайламу, намагається його вбити, той може викопатись у разі чого. Тімберчейн також присутній, викопується. Поки що Давайлама, ну і повинен, по ідеї, виходити. Ти що, та я не вірю.
Ні, ну слухай, за таке треба карати, за таке треба карати! Він його добиває! А куди ти пішов на Давайламі? Треба було просто вліво бігти! Наздоганяє його Малрін, і поки що на цього Тімбера взагалі немає відповіді ніякої. Трощить Малрін, просто знищує в соло героїків. І тут не вдалося, і він ще й загинув від нього. Який кошмар! Сипеться все у героїк! Ну там на лакічах було, я тобі так скажу, на Тімбері. Ой, слухай, Ромчик, я не знаю, на яких лакічах, але він тут не мав помирати на Санкіну. Ну, він зробив блінк на 300 рейнджі. Це що взагалі було? Так, да, було таким. Так, тут в топі намагатимуться зараз якось дефати вежу. Розкрутка пішла з епіцентра в жестербок відразу в Амара. Також подовжені відразу йде від Розпіріда, як ми бачимо. Гарне вбивство на Пангалєрі, також чіпляє тут і Снайкінга. Він починає використовувати ультимейт, але недовго потанцювала ця ЦМ-ка. Будуть її зараз тут вбивати. А там Тімбер підходить, слухай, її не будуть вбивати на розвороті. Малрін забирає Скофілда, і це відповідь від фальконів. Не буде помирати ЦМ-ка, навіть її не вдається, і ще й знаходить кріт, і стан розкастовується, і сітспрей, Паркер помирає. Ой, переграють. Дуже сильно починають, да, дуже сильно починають на цій карті. Ми бачимо 5 тисяч переваги вже за ними. Я розумію, що вони грають з Алхіміком в команді, але загальна ситуація, ну, ви самі бачите, яка. Добре, це дійсно кайф. І вони знову йдуть його бити. Так він не проти. У нього буде пайп, він цап відбувайло. Ми вже це бачили, цю схему. Давай Лама стрибає, ну забиратимуть. Ну, Тамара нікуди не звідси не подінеться. Це єдиний, знаєш, це от кусочок торта, який дають відкусити просто зараз Пелконс. Це тупо Амар, який, ну, в мене таке відчуття, бо він розпавниться. У нього така перша думка, блін, щось давно в топі не помирав. І він просто йде і знову помирає в топі. Про що ти казав, що цей герой буде обростати соларами, глімерами, форстафами, шардами, і проти цього грати буде надзвичайно важко. Знайшли, я так розумію, Бладсейкера, розтривають на нього відразу ж. На вороді побачили, як він сюди підіймався, поки що є підсейв, дуже поганий відскочив, намагається натиснути звідси паут. Бладсейкер, він буде жити! Паркер, яке вольове рішення, слухай, проти Пангольєра закриваються шарди, витрачено джамп, чілд креш, точніше. І він просто... Ну якщо що, Скофілд геній просто. Скофілд геній, це правда, він тут рятує. Ну все, тоді ми знімаємо з нього У, ми повертаємо йому О. Який Джей намагається його тут вбити, заряджав наповну, але у нього рейндропи не відчуває. Він так каже, я ваш демедж, я його не відчуваю. Йде далі кріт, слухай, буде ще. Підв'язочка пішла, та кріт зараз просто просолить Кей Джея. Лотус натискається ще раз рейндропи. Білочку треба банити. Але він помирає. Кріт тупо не відпустив. Ну а ви можете тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції. Ми бачимо, тут Скопіл виходить вперед, чіпляють раз, Тімбер намагається їх вбити, дуже непогано закривати, Бладрай теж використовується, БКВшка пішла від Алхіміка, але його можна дуже швидко вбити, він дійсно помирає, Снайкінг теж відправляється в таверну, і героїк, можливо, зараз розвалить свого суперника, Давайлама стоїть. Так, а треба мінус 5 робити, там кріт зараз має розсипатись, Паркер іде за ним, сповільнення від Жолудя працює, кріта будуть добивати, і там СК має не відпускати, Пангольєр також розсипався, і вийшов лише один Малрін. От вони добрали свої шмотки, шарди, БКБ з'явилося на бейсі, зайшли і просто розвалили. Мінус 4. Загально героїк просто... Що вони хочуть зробити? Я не до кінця розумію. Вони хочуть розіграти під Рошана, забайтити на варт, зробити щось незрозуміло що. А вони бачать навіження Алхіміка. Бачить Алхіміка, ЦМ-ку, зараз Руптура, одразу має по ньому йти стан. Пішов до БКБ, скітер можеш уже не натискати, ти... Помираєш, і за Снейкінгом також ідуть, це мінус 2. Варт повністю виправдовує себе. Даблкіл для Паркера. Рошан? Рошан, має бути і Рошан. Миттєво треба, напевно, на нього заходити. Амар спалився тут. Це зараз стрибок від СК, він розбив цей віжен, вони знають, де він. Епіцентр розкастовується, Сайленс пішов. Панго 0-7. Ну, у мене таке відчуття, що Амар зараз намагається закосплеїти. Давай, Ламу, слухай, він ще не помирає. У нього є ще телепорт, ракетка поставилась по ньому. ТП аут, Амар. Він виходить! Блін, ну, вони погано тут застакали скли, насправді, і ти бачив там аналог, вірив, що вони його доб'ють. А він тут один, а пішов телепорт від Алхіміка, а чи не зухвало, команда вже близько підходить, Юл натискається від Амара, у нього є Аєгіс, вони стрибають, там пішла Руптура кудись по Амару, все, він уже випадає із файту, Паркер починає розвалювати в БКБ, слухай, поки що погано, сумбурно занадто все відбувається, Глімер рятує поки що Снейкінга, аналог заїжджає вперед, зараз буде помирати, вперше Паркер, стрибок непоганий від Скітера, що ви робите на героїках, Паркер, що відбувається, він без БКБ, намагається по ньому дати фокус під брейком, він, Скітер бігає, чи вдасться вдруге забрати, якщо вдасться, давай Лама, тільки зараз приходить Амар в Єулах, ще мінус БС, що ви наробили, о, Боже. Полетіла колба і давай Ламу теж не відпустять.
Тіджей чекає, можливо, він зараз магічної шкоди роздасть. Стан пішов, забирають Пангольєра, непогано. Тімбер без мани, все, він без мани, його треба добувати. Пішло два бейбека від супортів, аналог просто виїжджає. Скітер застрибує, давай лама все, він помирає, ну і Кейджея звідси не відпустять. Яка зухвала гра від Паркера, слухай, це просто... Це те, про що ти казав насправді, те, що в нього не було даста, він намагався почепити цю ЦМ-ку, вона сховалась. Ну скільки ж часу вона виграла? Секунд 8? Юл проти цієї хмаринки Бладсікера, та? Він набив собі оцей шилд 1000 одиниць, а його просто збили. Давай лама йде далі, намагається вони зараз якось підчепити. Що ти робиш, НСК? Знову можуть втратити позицію. Скітер застрибує, дуже непоганий юл. Розкрутка від Амара теж пішла. Раптура використовується поки що в алхіміка, як ми бачимо. Бладсікер намагається вгристись якось в цього героя, поки що не зрозуміло, чим закінчить цей файт. Непогано, в саппорті вривається, там відразу розпіль, помирає Кейджей. Намагається вбити і Кріта, намагається вбити і Снекінга, їм вдасться це зробити, вони збирають ці два. Вбивство дуже непогано, можна далі пробувати збирати героя. Поки що розмін саппортами. Всі три кори живі, по обидві сторони. Намагається якось аналог заставити цей файт. Дуже непоганий стан, подвох, треба подовження. Якесь від Паркера прийти в цей файт, спробувати когось бити. Але ні, він не може нормально зайти, тому що... Хіднуліфаєром нормально бити, бити, але БКБ, Малрін просто розрізає. Та, вбили супортів без байбеків, але весь цей час бігав Паркер, він не може підійти бити. Це Бладсікер, він не пробиває Тімбера, і все, тут Башер, Прока і Абісал ще присутній у Скітера, і вийти давай ламі звідси не вдасться. Мана закінчується, а Віжен, слухай, зараз закінчиться даст, ні, там є когось. До побачення. Мінус 4. Фалькони за двох своїх супортів після байбеків виграють файт. Ну, можна сказати, серйозний файт. Давай так, просто давай так. Ідуть в смоках, рефрешер з'являється у Бладсікера. Зараз або ніколи, годі чекати. Разом нас героїк. Не подолати? Чи що? Омнічка, Тускара забирає. ти молодий. Я вибач, я просто да, я. Це щось динамовське було? Ні? Та це помаранчева революція. Але неважливо, закатується аналог, показує всіх. Шива пішла. Одразу позиція. Скофілд після баю може зараз загинути одразу. Отримує хекси, помирає Таск. Непогано, Паркер намагається хоча б Кріта забрати. Перший герой помирає зі Снекіном, намагається розібратися там в правому верхньому куті. Аналог Скітеру боляче Малріну. Боляче він страждає. Паркер починає нарізати і в руптурі. Розсипається Тімбер. Слухай, так це нереально крутий файт від героїки. Пангольєра теж будуть забирати. Паркер забіг. Паркер розвалив, ось, це рефреш. І воно нас... Подивись, скільки демеджа. Просто. Тут дійсно у Паркера завдання просто спочатку розвішати на всіх. Так, тут вирішили героїк закинути гру. Молодці, так тримати. Що вони тут робили? Кого вони намагались вбити? Так, у СК немає байбеку, а вони підуть по міду. У них Аєгіс досі. Це... Супер провал. Фалькони забирають двох героїв. Мідер 3, двійка, трійка. Це неприємно насправді. Відрізає одразу пачку Малрін. Не буде ніякого, ні пушу, нічого. Треба просто виходити героїв. Якщо ще одного якогось героя знайдуть, буде супер неприємно. Снейкінг встановлює віжен, розбиває його. Ну, Т2 точно все. Та показує, що взяв талант на атакспід тут Снейкінг. Буває, чи із Кофілда. Знайшли ще й Бладсікер, але той тиснув БКБ Паут звідси. Ну, дякую, що пофайтились в міді. Смок спалили одразу. Хекс отримує Ерспіріт, закочується Пангольєр. Немає БСа, він тільки зараз підходить. Алхімік отримує Руптуру. Амару треба теж видати. Скітер помирає. Малрін вже витратив БКБ. Слухай, та, тут нормальний файт може бути. Нападає Паркер, намагається вбити Амара, поки що Малрін там стрибає, намагається вбити Тускара. Паркер вже забирає даблкіл, і от тепер треба йти за Малріном, він тисне рефрешер. Ні, все. Вони просто виходять звідси, немає у Паркера мани, чи збивають. А в нього мани просто немає, Ромчик. Мангуси купив одразу, бачив, він зрозумів, що проблема в цьому, байбеків нема. Він купив собі Башар, думав, що я буду під ВКБшкою Скітера лупити. А треба було скаді дійсно збирати, бо тупо манапулу немає. Не вистачає дійсно мани. Їжджає тут позиції вся команда. Слухай, зараз може бути непоганий файт, Кейджей в нього. Залітає снаряд, розкрутився Амар, давай лама, стрибає, знову ні в кого. Ну знову ні в кого, в пустоту. Та він не влучив станом спочатку. А чому Нуліфаєр не збив Цемпа? Вона помирає зараз. Снейкінг, непогано, епіцентр. Намагається розкастувати тут давай лама. Приходить Тімбер, підчепили Пангольєра, непогано в хиці. Паркер, треба його рятувати, він встигає натиснути рефрешер. Відхилився. Скітера, треба вбити, Паркер живий. Живий, вбиває Алхіміка, це Аєгіс. І Малріна треба вбити, Паркер. Паркер живий до кінця, він пішов за Крітом. Треба вбити Кріта, сюди приходить Снейкінг після байбеку. Забирають Кріта.
Панго без баю. Малрін намагається вийти, його треба добити. Малрін мансить скільки може, але буде помирати. За ними йде ракета, все, ти звідси не виходиш. Помирає Малрін і Снейкінга. Снейкінга після байбеку треба шукати, але ні, вони не будуть цього робити. Готові в позиції, інвіз зараз бачить, розтрушує, давай лама, готується. І правильно робить, що готується, стрибає, кекс отримав, він боляче йому, його форсанули одразу. Малрін може опинитися під фокусом, Кейджей в ПКБ намагається вконтувати. Демедж алхімік, його не мався вбити, Кейджей досі живий, він просто вилітає звідси, Малрін намагається його добити. БС починає розборки, є, пішла руптура, алхіміку все, не переливки, треба на Малріна переключатись, забий парк. Просто вбивайте Тімбера, він тисне друге БКБ після рефрешера, йому супер боляче. Нуліфаєр, щось треба добивати тут Тімбера, він також помирає, ще і Кріта не відпускає аналог, це мінус 3. В розмін лише на одного гірокоптера. Ну все, алхімік тупо не грає в добу. Так, друзі, все, коли Паркер вже набрав свої слоти, коли він просто почав врубати хмаринку, команда ліворуч під раптурою нічого не може. Насправді тут Бладсікер, це ідеальний кіпік, ну типу, це ідеальні кірі. Такі це фалькони, які поранені, але не переможені. Паркер на нього зараз буде напад під вайбек, і Хекс пішов. Паркера можна просто забьорстити. Він бейкером рятує його поки що Сенкінг. Паркер, все, треба продати і просто тікати. Продають БСа і тупо виходять. Правильне рішення. Все, так, дали він бейкер і тупо втікли. Насправді, яка різниця? Амар, його знаходять, руптура пішла. Амар, все, Амар, до побачення. Ну білд, ну ютіліті. Оце от я називаю ютіліті білд. Лінка, Лотус, рефрешер, Єул. Все, щоб хоч якось пожити. Ну хай лупить стоїть, давай, не бійся, іди. Нікрономікони повів там Скофілд. Ну ладно, це контроль на рівні Скітер Пеньки. Бачиш, він там. Раптура пішла по. Він хоче стрибнути, вибити когось. Він хоче стрибнути. Раптура пішла по Малріну, застрибає. Давай лама, просто трусить епіцентром. Але ніхто не помирає. Ніхто не помирає. Він Вейкер збиває його. Весь цей час Паркер просто б'є вежу. Нормально, слухай. Епіцентр витрачено, це так, але падає сторона потрошку. Розкручується, Амар стрибає, стан пішов по Паркеру, намагається його зафокусити, одразу тут Тускар, Бладсікеру начебто боляче, але шкоди не вистачає, Хіркс, Паркера можуть забрати, він помирає, тисне байбек, тут будуть битися на всі гроші, стоїть в епіцентрі, аналог просто, хоча б ЦМ-ку треба вбити, не вдається, і цього треба виходити героїкам, вони не контролюють все, що відбувається на базі у суперника, треба просто втримати позицію, Паркер прийшов після байбеку, зараз може бути небезпечно, якщо якимось чином втратити Бладсікера, тут можна ігру програти. Стрибує Малрін, можна його дуже швидко вбити. Раптура пішла, відразу вривається, тут ще й Пересникін. Намагається своєю тичкою 100, з спідом 300, бити ворожий герой, але не вдається зробити. Бладсікер дуже непогано вгризається в Тімбер, не вдається йому його забрати. Поки намагається забрати хоча б якогось героя, Тімбер в кінцевому випадку помирає, але в нього є байбек. Снейкінга, можливо, не відпустять. Ще одна раптура намагалася натиснутися, як розумію, від Паркера, можливо, він її дійсно використав. Немає більше нічого в нього, і ми бачимо мільярд просто сайленсів в цьому алхіміку. Застрибує далі Сенкінг, не вдається нікого забрати, тільки витрачають вони Скофілд, втрачають вони Аєгіс відразу ж, байбек натискається. Ну і напевно будуть відходити, я не знаю. Давай лама, треба вийти. Це може бути підстава. Нуліфаєр по ньому пішов. Пангольєр там в сайленсі. Не хочуть відпускати звід ЦСК. Де Бладсікер? Зараз тільки він підходить. Брейк накладається на Сенкінга. Сноубол поки що рятує. Блінкаути стане. Щось виходити. Це так після баю. Нуліфаєром не відпускаючи і на Хекс підчепили тут СК. Він помирає. І Скофілд після байбеку. Фалькони демонструють захист. Через якісь аганіми і ДПС айтеми, то дійсно він би міг за один стрибок вбивати цю команду, але це не вдавалося зробити. На скітера стрибає дуже непогано, раптурує його, відштовхують, він поки що живе. Стан також пішов, Бладсікер вгризається в спину цього героя, намагається його вбити, йому вдається зробити. Амара теж, напевно, звідси не можна відпускати, використовувати свої спили треба далі, Снейкінг намагається вийти якось звідси, аналог іде за ним. Просто хоче наступити на цю бідну ЦМ-очку, вбити її, але не вдається поки це зробити, вона дуже довго живе, але він теж отримав багато шкоди, але вбити його ніяк не вдається. Подивіться на велику кількість демеджів від Тімбера, аналог помирає в нього. Є байбек, він може ним скористатися, але я не знаю, чи вдасться врятувати ситуацію завдяки цьому. Є пісок, стоїть скітер, БКБ натискається, йому поки що пофіг, він просто б'є, давай лама, не дає йому розкастувати епіцентр, Бладстоун натискається, в стані опиняється скітер, там аналог поїхав в беклайн, буде розважати скітера, тільки зараз вбивають, байбек у нього є, аналог тримає всю команду на собі, давай лама натискає, Блекінбар стрибає за ним, Тімбер на розвороті, давай ламі, треба жити, всі в Єулах катаються, розрізають, без байбеку, точніше після баю аналога, треба відійти, відбили Тімбера. А чи це потрібно було Скофілд? Треба сховатися зараз, не можна помирати, все, мають відійти. Скофілд. Хекс закриває шардами сам себе, ще й підв'язує його кліт, він буде помирати, Дагон. Треба якось сетувати сноубол, щось. Трінкін Баді зрятує, давай лама стрибає з епіцентром, насправді кріта можна забрати. Непогано, кріт помирає.
катається Пангольєр, чи буде руптура. Байбеки пішли і від Алхіміка, і від Хутвін. Вони хочуть закінчувати прямо тут і зараз. Давай, Лама, треба жити. Він Вейкер щось, але Нуліфаєр працює, він помирає. Після байбеку з'являється рупіра у Гірича, але 5 в 3, здається, що неможливо буде просто тут якось задефатись від фальконів. Себе гру, ми ж типу, я ж не хочу тебе за те, що ти погано щось натиснув. Слухай, Тімбер вилетів, Паркер, можливо, спробує щось зробити. Без Тімбера шкоди, таке відчуття, що не вистачає, скітера можуть зараз забрати. Вибили ЦМ-ку, слухай, вони фідять, вони фідять, мінус кріт, вони задефаються, вони дефаються. Що? Це Алхімік здох після баю, кріт також вилітає, тільки Пангольєр. Вони били і не добили. Тімбер просто зробив ТП на очах, і вони їх побили. Ви що робите? Пацани! Так це все. Та це не все, чекай. Та це все, давай виграли, а як з бази вийти? З бази як вийти, Ромчик? Нормально, нормально, в мене рапіра на гірокоптері, мені байдуже, я все. 5 секунд до Алхіміка, 25 до білочки. Це. Якщо зараз не вбити героїв, можна виходити звідси. Панго намагається його зафокусити. Треба телепорт, Снейкінг. Отримує багато шкоди, Пангольєра хоча би вбити. Yeah. Він з байбеком, його забирають, але він з баєм. Малріна, Трон горить. Малріна. Трон горить. Трон не горить, ще поки не горить. Приходить Бладсікер, Малрін помирає. Трон. Там Трон зараз кріпи буде. Треба дивитись, показує Скофілд. Все, Скофілд все розуміє, він контролює. Він дивиться за тим, щоб давай, Трон не загинув. Їм треба просто летіти, там же кріпи, мега кріпи йдуть. Вони зараз просто, можливо, летіти на ворожу базу, намагаються її, там немає гліфів. Да, вони це і будуть робити зараз. Подивіться паралельно. Просто стрибає відразу скітер, намагається вони закінчити цю карту. І, скоріш за все, їм вдасться це зробити. Не можуть ніяк задефати свою базу. Скоріш за все, зараз команда героїв намагається якось закінчити цю гру. Скітер просто б'є, кріт теж б'є, прилітає сюди Бладсікер, намагається. Гліфа немає, але немає гліфа, і це. Скітер добиває Троін. От тепер вже точно GG. Фалькони ставлять крапку. Чен. А ого. Це? А хочуть це? Прям швидко зіграти фалькони. Це мідовий бетрайдер? Ні. Чому мідовий бетрайдер? Мідовий Пангольєр. Пангомі, да. Пангомі і Чен Фуріон просто в сейфейні. І бетрайдер з брестом в офейні. Окей. Так, а це Чен ще й в біста? Ти на бістмастері маєш, здавалося б, захисний механізм. Качати кабанів, а кабани. Тепер не качаєш. А тепер твій єдиний вибір — це качати сокири і кидати їх. Ну тут так, дійсно морф з'являється. Морфа пропустили, морф з'являється, все зрозуміло. Паркер впевнений. Блін. Ну я думаю, що у біста тут гри прям не буде. І думаю, що у фальконів є прям все, щоб швидко затиснути суперника і забрати другу. Єдине, що ось мене зупиняє від цієї впевненості, це морф, ось цей, якого не прибрали. Я бачив вже ігри від Паркера на морфі. Я все одно буду за фальконів. Думаю, що мають вони цим драфтом вигравати. БКБшки потім добере зверху пайп. Можливо, побачимо, як саме він обере. Який вибір артефактів, да, в нього буде. Тут Амара намагається вбити. Кіпнути, Лотус поки ще живий, Амар! Живий! Помирає, це First Blood для KJ, але кріт буде забирати. Паркер одразу відійшов, зрозумів, що не хоче зайвий стак отримати і просто загинути. Підкачується трошки Паркер. Ну, приємно, слухай, на Амарі зробити ФБ завжди приємно. Це психологічний для тиск. Для душі. Приємно, це правда. Та, дійсно, у офлейнерів великі проблеми, але Бістмастер зможе там нафармити. Бріслобека теж такий... Ой-ой-ой, щось погано тут зробив аналог, мені здається. Він повинен був, напевно, підсповільнити героя, чи дійсно він хотів відкинути. Я так не зрозумів. До кінця поповнили ботл, його будуть помирати. Боже, як же KJ зараз ідеально розіграє на двох цих лініях. А що у аналога відбувається? А, він писав! Тобто ти вирішив просто двох кріпів прогавити для того, щоб написати в чат Wars. Тепнутись, натиснути інвізи, одразу підтягнутись у файт. Тут блисковочки потроху будуть збиратися далі на фарм. Скітер полюбляє досить так довго фармити на цьому герою. Він буде... Боже, ця реакція Паркера на Wars? Це просто... А Wars? Nice play, bro. Боже, це кошмар, це просто кошмар. Так, граната залітає, сповільнює кабанчик Снейкінга. Вибачте, я випав. Телепортується сюди Пангольєр, у нього є блискавка, є ультимейт, треба виходити звідси, Чена забирають. А вони до ще трьох, слухай, так. У нього є щось, але тут там ерор є. Так, на гарчі, допоможи! Будь ласка, ну перейди, ну крикни. Ні,
крикне лише Тускар. Передостанній його крик. Nice play, bro. Дві руни нам показали, забрали Фалькона. Я правильно розумію? Здається так. Здається так. Тут напад на Амара. Є телепорт від аналога. Треба його тут забирати і написати nice play. Закочується він в Кріта. Багато шкоди зараз може видати Амар. Ні, він помирає. Кріт намагається розміняти Кейджея. Глімпс пішов. Ну, Кріта теж навряд звідси відпустять, хоча немає мани в аналога. Це важливо, вейформані все. Паркер добиває, а тут Малрін. Слухай, немає блискавки. Немає блискавки, щось палить ману, намагається снейкінг, але шкоди недостатньо. Це мінус два в розмір на одного дізрава. Мені тільки це цікаво. Чи... Та ні, не напишу. Не напишу. На першій їм трохи стало зле, теж вони зараз починають діруватись. 4 тисячі, у Марфа все супер круто. Скофілд на нього зараз напад. Гранатою не влучає, до речі, снейкінг. Махає Амар, відгороджується Скофілд, буде вигравати час, навіть Сноубол не встиг насправді натиснути, бо випали в ману Снейкінг. І помирає тут Тускар. Ну прям. Це дуже багато. На 16-й це дуже багато. Цей морф вбивця, він може тупо повбивати. Роар накричали тут на Малріна, треба якесь продовження, допомога. Щось Сайлен встановлюється статі, Кейджей встигає. І забирають тут Малріна, нарешті. Є вбивство. Може, бо забираємо вежі? Як тобі така пропозиція? Пропозиція непогана, але, на жаль, бачиш пачки далеко. От зараз топі Паркер зараз підведе. От цю Т1 можна і підзабрати під катапульту. Я думаю, нічого не зроблять тут морфу. Хоча хоче Батрайдер якось вичепити цього героя. Застрибнути, можливо, якось на нього. Ну, принаймні, вони стоять в позиції, як ви бачите. Мату, як він натис, натис. Він це на Лакіс, це на Лакіс. Я знаю, що це на Лакічах, але він натис, і Кріт буде помирати. Пішло, піддихало, і вейфом. Вейвом, точніше, вибачаюсь. Переїжджає просто Паркер тут Кріта. Ідуть Фалькони, вони відчувають потребу в тому, що їм треба побитися. Розкручується Малрін. Там Глімпс пішов невдалий, Скофілд просто закрив. Все, продайте Тускара. Блін, насправді молодці, вони так відреагували миттєво. А Єрор, вони підходять, морф не хоче. Ні, все, треба відійти. Добре, продали Скофілда, це нормально. 7-6 Фалькони забирають Тускара. Не те, чого вони хотіли тут досягнути. У Паркера. Ну він нормально фармить, це видно. Так, Снейкінг, до побачення. Дякую величезно, що прийшов. Давай Лама двічі відмінив Роар, чекав до останнього. Знав, що цей, ну, встиг аналог тут. Знав, але перевіряв. Може команда трішечки. Може Мідер не тут, Скофілд намагався тут. А, ні, чекай, руна на 21-й, він переплутав тайм. Він інструмент Родефа, може, ти просто не шарик. А, все добре, зрозуміло. Аналог, його побачили, Ласо, тепер уже він не встиг натиснути БКБ, глімсують одразу Бетрайдера, БКБ натискає аналог, Скофілд підбив Брістлбека, накричали, треба забрати Пангольєра просто в кульці, Малрін помирає і Брістлбек стоїть, слухай, ну до нього з Бладстоуном не хочеться підходити, це не має сенсу. Він величезний, вони йдуть беклайн, вони йдуть беклайн, тут спалили тусовку, тут троє на танцполі. Якщо він хоче стрибнути, ну стрибай, ну давай. А у нього Ханда і має Жалінка, звичайно він хоче. А що Фуріон, дав хоч одну тичку? А там байбек від Таска, їм треба йти, вони відчувають аналог, стрибає, знаходить Фуріона, Паркер під'їхав, мінус пів обличчя, у Скітера починає нарізати його, ось він Фуріон, і чорний плащ розсипається, не буде, Амар просто бігає, його кайтять, глімпсують, встигає забрати Кейджея, та ні, ну його нема сенсу його бити, 18 рівня, там помирає ще і Снейкінг, Паркер супер працює по беклайну, і зараз, мабуть, дійшла черга до Амара. Він тиснув тепаута, він йому збив, але приходить Паркер. З Паркером шкоди має вистачити чи не вистачить. Дивимось, морф, та ні, він пробиває легенько. Не вистачає, він захилився Бладстоуном. Паркер, ти не проб'єш. Жесть. Ти не проб'єш, ще й аналог помирає, але зараз повернувся обличчям Амар. Досі живий. Стан від Паркера, і він добиває тут Брістлбека. Ну слухай, Амар робить різницю 3-3. Який ж герой огидний цей Брістлбек, фу, блін. За всіми Паркер, зараз його помітить Амар, бачить, здається, Тускара, Скофілд, підвозить його Кріт, і Амар просто розриває там тим часом напали, слухай, так Малріна знову забирають, та втрачають Скофілда, але забирають ворожого Мідера, і буде ще Глімс, можливо, щось по снейкінгу, Паркер забирає Скітера, десь в соло знаходить. І вбиває, і Чен просто тисне тепаут. Один брістлбек – це проблема. Фуріон – абсолютний нон-фактор на пару із Пангольєром. Як же Пангу взагалі супер боляче, супер неприємно. Як же він хоче зайти, як же він хоче побити. Через ліг? Реально? Ну так, а що йому заважає? Це ж Морфлін. Прикольно. А, там, ну, це от бігає свин. Ну, харкається в усі. Та. Мінус БКБ так-то, але сканує Амар, хоче, супроводжує тут Паркера. Як же він душить, Ману,
витратив. Накопичену. Вони просканували. Вони знають, що Паркер тут. Він намагається знову підсолити. Скітера не влучає вейформою. І зараз може помилитись Паркер. Є Манта Стайл у нього. Ласо пішло. Ні, все. Його навряд чи звідси відпустять. Команда супер далеко приходить. Приходить Скофіл. Можливо, йому вдасться. Дрінкінг Бадіс пішли. Шарди. Все. Намагається. Є вейформа. Зараз сноубол. Виїхати вейформою, ТП-аут, просто на дальніх кріпів покотився, є ТП-аут. Якщо він зараз врятував знову Паркера, йому знову це вдається. Ну, клятий Скофіл, яка ж гра на Тускарі від нього. Я правду, правильно розумієш? Правильно розумієш. Побачили? Панго, Біст з Шивою, не... Ага, повертають Снейкінга, добре, хоча би Снейкінга треба забрати, чистити тут зоопарк. Один-два шардами закривається, кріпчик. Нормально. Також помирає. Блін, от якось би нижню лінію підвести, щоб вона отак от не стояла задалеко. Ну і Скітер знову починає займатися оцією от багнюкою. Дивись, знову прилітає на тренті. Один трент тут, один трент там. Йолнір використовується. І от отак от він просто скіпає пачки. Він нічого з цим робити не може. Кажемо ми, що він не імпактить, а він насправді, ну просто це можна робити і не на керрі. Ну, типу, я... Да, от в чому прикол. Тут я з тобою найбільше погоджусь. Це реально можна робити і на інших героях. Скофіл стрибає вперед, занадто зупало насправді, просто підбив Крістлбека. Малрін розкручується непогано, за ганімом накричали на Панго. Його треба зафокусити, Малрін просто помирає в БКБ. Знаходиться Паркер, виходить поки що вейформою, стрибнув. Аналог далеко вперед, підчепив Гріта. Багато шкоди тут від Ерспіріта, але немає продовження, він просто виходить. Юл там піднявся Кріт. Він буде жити спроти. Прив'язують зараз аналога, треба якось врятувати, щось не вдається. Мінус Таск, мінус Ерспіріт. 2-1. Ну, надія лише на Паркера, а там в боті сипеться, падає вежа. Пеньки працюють, демонтаж працює і вимушені повертатися додому герої. Блін, насправді я не зрозумів, чому побоявся Паркер застрибнути в цього Брістлбека. В нього ж не було Аєгіза, він міг його вбити. Ти бачив, як там в голову Канда прилетіло? Там БКБ. Ні, він її натис, я маю на увазі, він міг натиснути вейформу два удари, він би здох, можливо, не впевнений. Скоріше за все. Файтить на базу. Так, щоб поверталися фалькони. Ну, тут немає кріпів, зараз прийдуть, і Манта має забирати ще один барак. Сам Паркер піднімається в міді. Зухвало піднімається Паркер в міді, починає пробувати досить непогано, вежа точно падає, Пістолбек вже тут. В нього є руна захисту, він просто виїжджає, непоганий сетап, підвозять, і Морфа, і Тускара. Морф одразу помирає, накричали на Малріна, але Паркер один, оточені героїв. Стоїть Малрін в стані, не вдається навіть його пробити, і він просто виходить. Байбек від Тускара, і фалькони просто виходять. Зафорсили бай і відійшли. Смайлік ставиться від Малріна. Два рори витратили, але не вбили. Кул ітем. Це він про що? У нього аскетік кеп. І походу рор. Hope Ice Frog is watching. Пушити, давай лама, відкидається сокирами. Скітер б'є, мілічну казарму можна забрати. Вривається Ерспіріт в спину, намагається почепити хоча б когось, але йому не вдається зробити. Ми бачимо, де він все ж таки отримує. Аперіон намагається на розвороті якось битися, його вбивають дуже швидко. Паркер далі перемикається на ще одного героя, намагався в спину бити Брістлбека, але розуміє, що в цьому немає ніякого сенсу. Треба зараз бити Брісла, тому що він б'є просто молодого Вайламу. І він дійсно помирає. Байбека немає у Бістмастера, Байбека немає у Тускара. Ми бачимо, вони просто згинули зараз вдвох. Паралельно ми не знаємо, що відбувається ще й з Ерспіртом. Та там Ласо його тримають, він зараз намагається викотитись, якось жити. Аналог. Ні, не можуть вони битися. Морф один грає в доту, це ненормально. Мінус два супорти, але й мінус чотири героїв розмін. Двох байбеків немає. Є бай лише у Ерспіріта і у Кейджея. Ви не заберете в трьох Брістлбека. Це неможливо, Морф його не вбиває. Це як же шкода Паркера, це жесть. Як же він намагається виграти, він хоче виграти, але... Ну просто ти не можеш в одного героя всунути 10 слотів, які тобі всі необхідні для того, щоб виграти. На жаль. Так, і от він Брістлбек, боляче йому, здавалось би, але ні. Байбек пішов від Кейджея, цього недостатньо, прив'язали Паркера. Починають пробивати, ліж встановлюється, статік невдалий абсолютно, аналог теж втиснув, бай. Фуріона повертають, насправді зараз треба його забрати, Скітер помре. Добре, хоча би так, іде далі, аналог, Брістлбека не треба. Хоча зараз Сільвером одного в оточенні героїв, можливо, і вдасться аналог. Побачив, натрапив на слід, але ну тут 550. Він на хасті просто тікає звідси. Його тут максимально ігнорувати. 5000 здоров'я. Віндвейкер, як це пробити? Він іде вперед, дає повністю розвідку. На всіх суперників напали, здається, непоганий рор по Бетрайдеру. Без нього файт буде набагато приємніший. Помирає Кріт, у нього є байбек. Треба використовувати, якщо когось підщеплять. Глімпсують Амара. Непогано, чи буде брейк. Працює Аскетік, Скофілд. Встигає скрутитись на бал. Аналог пішов за Ченом. Він один. Він тут один, отримує ласло і опиняється під фокусом. Буде помирати там Паркер. Паркер просто працює по баракам. Просто працює по баракам. БКБ, мінус один барак, мінус другий. Вейв. ТП аут.
Сільвер просто ховається, є Віжен, він буде на розвороті вбивати Пангольєра, починає навалювати кріта, але ні, Ліш працює, це брошка і Паркер. Буде помирати? Ні, не буде. Хотів зарегенити світ Матрайдера, але не вдалося. Да, хотів зарегенити світ, тільки що намагається битися хоч якось, але коли в тебе лише ефект, дуже важко грати. Він бачив, він ще й за телепортом рухався, щоб телепортнутися, якось спробувати звідси, але ніяк не вдавалося. Байбек в нього є, але він зробив мега кріпів, друзі. Байбек від Морфа. Скітер пінгують на нього, давай лама. Ти прямо відразу, друзі, ну що ж ви робите? Закотився Малрін, встановлюється статік, стоїть Брістлбек під дишем, знаходиться Тускар. Він зараз буде помирати з Байбеком, накричали, мінус Пангольєр, ні. Він Вейкер рятує Амар, поки що Малріна, і не встигають його добити. Малрін досі живий. Паркер до кінця за ним, він живий! Він виходить, добиває тільки зараз, ще на треба, тримає в ласо. Давай лама, накричи, він помирає. Байбеки пішли, Тускар загинув вже після баю. Морф, соло, просто ванмен армі б'ється на Паркері, отримує рор. Тут скітер, його мають забирати, мінус Фуріон. Як же він на Морфії старається. Так, Гамбукіч, ну ми виграли, ну Херойк виграли. Глімпс по Амару пішов. Сільвер є у Паркера, можливо, на розвороті Амара якось дотягнутися, тичку, щось. Час є, зараз, ось тобі. Ні, він Вейкер. Заходить вперед Брістлбек, Паркер починає пробивати, Трон пішов. Є Гліф, нагадую вам, друзі, статік ідеальний встановлюється по двох героях, але Паркер просто б'є Трон, переключається на Чена, повністю захилюється. Героїки будуть розбивати Трон. Це good game і рахунок у серії Гліф. Стоп, це не good game, ще Амар живе, намагається щось, ні, вейвформою. Його переїжджає Паркер, Гліф закінчується і Снейкінг прописує. Good game, героїк зрівнюють рахунок у цій серії. Може на мідпака тоді просто якогось звичайного, якого ми звикли бачити по цьому турніру, проти Спіріта можна почепити. Або Дазла. Додатково самого пака ти ніяк не вб'єш. Бруду так само чіпляєш, пауків вбиваєш за дві здібності. Дарксір. Ні, вони, да, вони офлейн беруть. Хороший офлейн, до речі, вони взяли, на мою думку. Це аури, це, можливо, аганім в дузу. Це хороший лейн під Тусіка, дійсно. Це хороша ілюзія з Медузи. Це швидкі аури. Це хороший пік тут. Угу. Цікавий вибір. Я не пам'ятаю, прям Ігор віддавай лами на цьому Дарксірі. Були. Були, точно були, так. Да. Ну, може я просто не попадав, але драфти виглядають цікаво, щось з одного, що з іншого боку. Знову без ресурсів, знову проблеми. У них однакова кріпстату Ерспіріта у Бруди і у Давайлами. Тобто поки виділяється SF і Primal. Найбільше 1000 переваги за рахунок цього у Героїк, Снейкінг за ними. Дуй, Давайлама також підходить, граната пішла, встановлюються коги непогані. Вакуум підтягують, Снейкінг, буде Сноубол, він буде помирати, рейндропи, доджать демедж, Скофіл буде йти до кінця, але загине тут. І у Давайлави, лави, господи, тьфу ти, немає ресурсів. Кажу ж, всі помиляються, і я теж. Така Амар тут в топі теж страждає, звісно. Ну і по нетворсу ми бачимо, Дарксір там десь в ролі відстаючих. Зараз вона от намагався якось ховатися, вийти звідси, закривають його відразу ж в коги, хоче спробувати розбити їх, але розбивають йому обличчя. Він гине, при тому, що він топ-1 нетворс, ми бачимо, дуже непогано він постояв свою лінію проти Юроспіріта, в нього було майже на 1000 золота більше, зараз ця різниця буде зменшуватись між цими двома персонажами. Так, Снейкінг підходить з батарейками, закриває тут Дарксіра, йде телепорт від Малріна, забирають ДС-а, важко. Починаються активні дії від фальконів, ми бачимо, і тут гинуть герої-героїк. Герої-героїк. Така, тавтологія. Масло-масляне. Є таке, Розпіріт перемістився, це правда. Забрали вони тут вбивство, ще одного не змогли підчепити. І дивіться, що вони роблять далі. Вони намагаються почекати цього Дарксіра, вийти ще й на свою руну досвіду. Він намагається, можливо, там якось на суржі вийти, забрати це все діло, але його будуть бувати, і він тільки з таверни відразу відправляється куди? Правильно, друзі, в таверну. Єдине, що Скофілд забере свою руну досвіду, це хоч і якийсь плюс в цій ситуації, але у Дарксіра величезні проблеми, йому треба буде щось вигадувати. Тау, Фуел використовується, один, другий, третій, Амару, як же боляче. А тут знову напали на аналога, клятий клок не дає Праймалу просто пограти в доту. Аналог намагається вийти, йому це вдалося, тут є Кінг Джанглс, але йому не вдається засейвити, і ще й сам він загине гранатою. Влучає Кріт і Омніка також будуть забирати скоріше за все. Це мінус 2, 7-1 рахунок, і поки що по активним діям на мапі фалькони повністю переграють герої.
І це його повністю влаштовує, каже, грайтесь, хлопці, якщо що, я тебе, звісно, натисну, але мені здається, що тут мені знаходитись немає ніякого сенсу. А вони намагаються просто час виграти. Ну зараз побачимо, можливо, у нас якийсь файт буде, Сеф сюди летить. Врешті-решт Drinking Buddies натискається, дуже гарний ультимейт від аналога, намагається вбити Снайкінга. Він дійсно помирає, використовується ультимейт також і від меду. Не може Паркер ніяк розвертитися, але поруч стоїть Омнік. У разі чого він натисне на нього репел, вже повинен, напевно, тиснути. Пішла ульта, відчепила борду, намагається її вбити. Стінка ставиться, герой отримає багатьох шкоди. Він дійсно помирає, даблкіл для Паркера. Поки що розмінялися 1-2 на користь команди. Звісно, наш героїк намагається вийти звідси якось СФ. Можливо, його заберуть. Треба якось підхилити, треба якось підсейвити, сховати в сноубол, натиснути хоч щось. Персонажа репела немає, він на кулдауні знаходиться тільки зараз, натискається від King Jungles. І Скофілд тим часом соло забирає Малоріна, це вже -3. Так вони все ідеально роблять, вони зараз розкатять і заберуть Юзу. Що він робить, давай ламі, подивись, він його просто подіблочить. Закритий, Скітер, дуже боляче йому підійти, щось не буде, Паркер без ресурсів, а тут уже аналог повертається і Скітера забирають. Боїлися 10 років, уже постаріла бідна Медуза і просто вирішила від старості там і загинути. Ілюзії весь час супроводжували її, били. Так, а це фул камбек файт. Це фул камбек файт, один шкоди завдав KJ, один, це яким чином взагалі можливо? Це він просто, а як один можна завдати? Один шкоди. Не знаєш, добре? І я не знаю. Давай, Лама. Здається, ти не в свій двір заїхав. Сурджа немає, він зараз просто загине. Це давай, Лама. Ні, тікати на Сурджі, задоджений. Ваноа Снейкінгом, генієм і хукшот добиває насправді тут Дарксіра. Ну як можна прилетіти? Перекрий. Найс. Найс. Забирає СПУ. Гарно зіграно. Так і Снейкінга треба залишати. Все, Паркер тут, підкатується сноубольщина. Ну і Снейкінг буде помирати. Nice damage, мужик. 9-6 рахунок. 1000 переваги за героїками. Амар намагається пушити Т2. Тут нормально. Аналог, ну як же йому важко проти клака? З'явиться БКБ, буде набагато легше. І зараз можна оновити пасивку, здається. Кріт, покажіть, будь ласка, СФ. Чи оновилась пасивка, здається, оновилась. А, поясни, як воно працює. Все, ну якщо, дивись, за вбивство героя дається -2 армора. Тобто зараз -10, і воно триває. Все, тривало, просить, буде працювати от якусь певну кількість часу. Якщо він зараз робить ще один кіл, буде 6 таків. Потім буде, може, і до 50 дійти, він просто приходить, а у трону -50 армору. А, прикольно. Герой, ми бачимо тут Малорін, поки що Сайленс використовується в аналога, він не може скористатися своїм ультимейтом, давай Лама намагається половити цього Еросспіріта. Спробують його якось вбити, використовується Валерс Панч, збивається Мука з другого спилану, і він врешті-решт помирає. Насправді можна спробувати їх забрати Рошана, чому б і ні. Поки що по мапам разом з офіційним спонсором трансляції GGBet тримайте свою лінію та вболівайте за свого фаворита на цій мапі. У цьому гранд-фіналі СФа підбили, ні, Паркера треба якось рятувати. Омніку дали Сайленс, але він встиг кинути репел. Розкастовується Паркер, Бруді. Супер неприємно, треба пару тичок їй дати. Guardian Angel, Снейкінг підхукшотився, він буде помирати. Паркеру треба просто вийти поки що звідси. Магнетайз працює, втрачають клока. Тускар також помирає, аналог теж буде помирати. Просто рятуйте Паркера. Малрін намагається йти за ним далі. 25-й кадр, давай Лама. Намагається вийти, а от просто Малрін не встигає, давай Лама, і лише двох героїв втратили за такого класного початку. KJ встигає врятувати свого СФа. Головне відреагувати команді героїв. Стрибок на давай Лама, я не впевнений, що його швидко вдасться вбити. Стрибок і Даналог відразу з ПКБшки, ми бачимо, намагається він підсейвити свого тіммейта. Ну і в кінцем випадку Дарксір помирає, нічого не натиснувши тут в цій ситуації. Насправді... А Паркер в спині, дивись, там уже, здається, снепці просто боляче, снепка буде помирати, аналог, треба якось пожити. Дочекатися приходу СФа просто потрібно, Праймел, здається, виходить. Паркер починає навалювати скітеру по обличчю. Стонгейза вже немає, намагається вбити KJ, а клок, міси, розсипається тільки зараз. Пішов Реквієм, непоганий, 2 в 2. Вже розмін, байбек від клока, хочуть битись тут фалькони, розуміють, що треба. Скітер пробиває СФ, але там ще Єгіс. СФ взагалі байдуже, він іде вбиває. У нього 2 стака аури. Я би насправді на Паркері попросив, щоб Владмірс хтось зібрав. 8-0. 20-й рівень, і там буде не просто шмаття, напад на бруду, у неї є Black King Bar. Вимушений, мабуть, Амар натискати, БКБ витрачає і аналог. Амар змушений битися навіть в Blade Mail. Вистачає тут лайфстілу, а тут Паркера намагається пробити, Малрін. Вибивають Аєгі, слухай, непогано, Скофіл знаходиться під ударом.
ЄГА, чи вдасться врятувати реквієму, немає. Дуза починає зі скаді пробувати, і Паркеру боляче. ЄГА відштовхнули його. Паркер загуляв і буде за це покараний. Іде далі Амар, хоче чіпляти аналога, він без ПКБ. Он слотом виїжджає, поки що тікати, тікати, просто тікати звідси. Помилилися. Дуже красиво відіграли тут Falcons насправді. Оця от історія з відштовхуванням від Омніка Shadowfiend'а дуже гарно спрацювала, і проблемою вже є Медуза. І я не знаю, чи вдасться отак далі проти неї типу прішно грати, бо вона то на артефактах може бути дуже неприємним героєм. Ставиться в нас стінка, поки що Снейкінг намагається вийти звідси. Просто розумієте, я то знаю, що Дерксір гарний герой в Медузу, але щось Давайлама, в нього дивні артефакти. В нього грівси взагалі є? Що гравець не дуже гарно розуміє героя. Він намагається, ну от коротше, він робить те, що й робить Давайлама. Треба мужику купити блінк, бо він не вміє тримати позицію на персонажі, ось і все. А от Скофіл теж, виявляється, не вміє, помирає він першим, його красиво тут підловили. Паркер намагається вбити, швиденько розмінюють клока, Дуза сідає на СФа. У нього немає реквіема, він не може змінити позицію, ілюзія ставиться, але не створилася ілюзія з Дузи. Він промазав притул БКБ, натис Паркер, боляче йому, скітер Стонгейзі просто йде вперед. Паркер, ТПА, от ГА, він вилітає, аналогу, мабуть, не переливки, він розсипається. Давай Лама намагається вийти, але Малорін закочується. Ідеально підбиває його назад, і це мінус Дарксір, непогана стяжка, така передсмертна, і все, на цьому кінцеве. Мінус 3 в розмін на одного клока в позицію. Непогано нападають Фалькони, давай Лама, от нарешті стінка стяжка по чотирьох героях, Медуза, її ілюзія починає її розвалювати, Паркер сів на скітера, він зачинений, Стонгейс працює, мани немає, скітеру важко, треба відійти поки що, але починають, відчувають, аналог заходить вперед, тисне БКБ, чекай, на Дузу йдуть, Паркер вже тут, реквієм, скітер буде помирати, от вам і Дарксір, нарешті відбувся сетап, тиснеться Black in Bar, Малрін заїжджає в СФа, СФ просто розвалює з руки, мінус Малрін, Амар приходить, намагається вбити Омніка, занулі там сноубол був, але не вдалося підсейвити. Амар один, він також помирає. І СФ просто розвалює. Скітер після баю. Репейдже! Паркер ще бийся, борсять його. Живий Паркер, сюр! 10 хп! ТПА, щось, будь ласка! 10-9! Тікай звідси. Репага, він просто стояв і розвалював з руки весь файт. Я не розумію, от питання до Дерексіра. Друже, що важко стрибнути в 4 вакуум, так? Які у тебе після цього вакууму були питання? Ідеальний сетап. Буде в нас зараз один з найважливіших файтів в грі. Насефа відштовхує відразу, намагається швидко бити. Знову стяжка, стінка доскається відразу від Дерексіра, як ми бачимо, Малоріне отримує дуже багато шкоди. Подивіться просто на цей величезний реквієм. Помирає відразу два герої. Мар намагається вбити Кейджей, йому вдається зробити. Аналог замер, трішечки намагається вийти звідси хоч якось. Йому не вдається поки що цього зробити. Скопка від Тускара, Сноубол. Виходять герої. ХП немає у героїв, треба якось відступати. Хіркін Пайк натискається, треба, ну, реген якийсь, Владмірс. Владмірса не вистачає трішечки СФу, Владмірс. Як вони себе будуть показувати на Дрімлізі? От якраз буде там півтори тижні, і до чого вони дійдуть? Манту натискає. Манту натискає, підбивають Паркера. У нього ще Аєгіс, нагадую вам, Реквієм пішов, дуже боляче Малрійну, він знову помирає без баю. Давай Лама, підтягує Медузу, у неї немає мани, у неї немає просто мани. Скофілд, БКБ, аналог хоче йти за нею, скітер тупо виходить без мани. Падає в цей час сторона, будуть іти далі героїк, Аєгіс все ще на руках. А ти знаєш, що це сказав? Мужик, ну не питай мене такі речі, я не віглас. Так, то там Амара, можна підчіпити, ульта в нього натискається. Паркер зараз дасть два удари, ми дуже швидко пояснимо бороді, що вона не хоче жити це життя, але поки що виживає на 10 хп. Намагається паралельно скітер якось бити з цим героєм, але Санейкін підійшов, ну і під сатаніком. За три удари буквально цей герой відновлює собі все хп. Далі можна йти, під чертом закрили зараз скітер, намагається печиком його врятувати. Вдається це зробити. Ну боляче, сатанік працює, СФ дійсно незрозуміло, як його перебивати, скітеру дуже боляче, піку треба використовувати. Зараз може втратити Аєгіс Паркер, але на третій стороні немає вежі, клока немає ще 30 секунд, з'являється БКБ, манта присутня, сатанік є, все, треба заходити просто на третю сторону. Вони готуються, треба нападати, треба дефати з мегакріпами, тут немає чого ловити, скітер. Заходить, у нього є Стонгейс, скітер починає пробувати, Скофілд його б'є, стінка пішла, боляче скітеру, він не може натиснути Стонгейс, тільки зараз, він вже без мани, треба його трошки ще побити, замерзають герої, Скофілд дуже боляче, Скофілд, до речі, помирає, Амар виходить на супер-лоу ХП,
але падає сторона. Аналог не вдається йому добити. Реквієм від Паркера, і він просто буде робити мегасів. І вони будуть виходити звідси. Знову погана стінка, він не підчепив там медузу, намагається вбити зараз якось із фан. Він поки що живе, намагається розбити там, спробувати підчепити його якось, і нібито він помирає. Він помирає, але справу зроблено. Байбек є, мегаси зроблені, тут тотальний комфорт для героїк. Він просто сяє, і ми бачимо зараз, от коли вони зустрілися один в один, лоб в лоб, ну поки що дивитися, як грає Паркер і Скітер, важко дуже. Але ну тут Амар теж порівняно з Давайламою набагато вищий рівень показує, зараз боляче бруді, натискається Блекінбар, починає бити головою об землю, збиває Снейкінг, поки що треба просто вийти аналогу, там підтягнули. Нуліфаєром він вимушений тиснути БКБ, тип-аут, він зараз замерзне, він замерзає, встигає Скітер збити, ну Праймала заберуть. Так, паралельно ще й Скофілд намагається вийти звідси, йому нібито вдається зробити, втратили Праймала, слухайте, це звісно дуже неприємно, треба базу підфіксити свою, Снейкінг намагається зараз тим зайнятися, розпушити велику пачку мегакріпів під батарейками, можливо, йому і вдасться це зробити. Ну, треба просто йти і бити трон, все, він починає розвалювати тір 4 вежі. Це найкраще рішення, хай на вас нападають, напали на Тускара, він в сайленсі рятує його поки що, Омнінайт, закривається в шардах, Скітер, сів на СФ, СФ у боляче, Реквієм пішов. Дуза сидить, він пікою просто виїжджає. Непогано, а там тим часом вбивають Малріна. Він без байбеку! А як він без байбеку опинився? Геан натискається, Скітер в дізармі. Він не може бити. Паркер навалює йому по обличчю. Непогано. Снейкінг, шикарний хутшот по двох героях. Мінус два. У них є байбеки. Паркер помирає. Амар з'їдає Кейджея, треба якось рятувати Омніка, будь ласка, тут розсипається файт, Амар до кінця за Кейджеєм, він мансує туди-сюди, ліво-право, Кейджей просто виходить, а там тим часом Паркер встав за їдеться. Треба байбекатись всім, йти сюди, треба закінчувати карту прямо зараз. Та таке відчуття, що цей олін може погано закінчитись, Ромчик. Я от не впевнений, чесно тобі скажу, але стінка була супер крива. Півстовпа мани, але просто інвіз не контриться. Снейкінг виїжджає, там Малрін стрибнув, Паркера підбили, ось він! Боже, у нас просто слайд-шоу, Хекс! Снейкінг дає по Паркеру, йому треба жити, БКБ натискається, Паркер кастує ультимейт, Снейкінг без байбеку, він купляв Хекс! Зараз захилиться від Аганіма, Паркер починає розвалювати, Скітер, йому дуже боляче! Він помирає, у нього є байбек, Паркер просто тисне тип-аут на базу. Вольове рішення. Давайлама намагається вийти. Все. Паркер вийшов, всі розсипнув. Кожен сам за себе. Давайлама, БКБ, Сурч, можливо, ТП-аут просто. Кейджей, ТП-аут відміняє. Ай-яй-яй-яй. А він не міг тут ніяк вижити. Да, виходить звідси. Байбаки будуть, там база буде горіти все одно. Ні, а ти, звісно. Ваш ферстхіт, яка ж просто павучиха. Апікс з'являється у Паркера. Насправді, немає можливості у Фальконі вийти за шмотками. Хекс пішов по бруді, нарешті він з'явився. Впала Т4, Малрін намагається. Там ні, Малріну не вдається, йому треба вижити хоча б самому. А по ньому ДПС взагалі не йде, розкастовувався там Паркер тим часом. Може просто побити трон, може зафорсити гліф. Стінка стоїть, починає непогано розсипатися трон. Так, слухай, можливо, зараз використовується Стонгейс. Абсолютно невдалий, виходить Паркер в позиції, намагається пробити Малріна, але ні, пікою спускається з хайграунда. І відходять. А чого ви відійшли? Чекайте, я щось не зрозумів. Давайте назад відмотуємо. Скофілд домагався його тут з'їсти. Амар, йому не вдається. Бруда поки що виходить. Тускар живий! Паркер просто койлом розбив. От тобі і талант, Ромчик. Та ви повинні розуміти, що просто Фелконс теж дуже важко грати. Кріт зараз би. Кріт би в такій ситуації ніколи би не натис форс на суперника. В нього це факт. Вагає, він не може зрозуміти, розвернувся герой вже чи ні. Там паралельно я чую, Полівраз був натиснути на Бруду, і дійсно бувають не є байбек, вона ним скористалася відразу. Тєво Сатанік переклав собі Шодофінт, він ним теж скористався. Малріне вбиває тут Скофілда, той буде байбекатись, буде повертатися назад. Файт Паркер, що робить правильно, він вбиває гліп, зворошує бази. Намагається якось зараз закінчити цю гру. СФ може загинути насправді. Перший. У нього є ейс. У нього є ейс, да, йому бояться нема чого. Аналог теж трішки без позиції, намагається якось тримати зараз цю медузу. Дізарм тії, виходить трішки вперед, блока вбиває, він буде без байбеку в цій ситуації. БКБшка використовується також від СФ. Намагається на розвороті, він якось бити ворожу команду, застрибує тут Дрексір, але дуже погано, йому не вдається вдарити Скітера. Скітер намагається вийти, якось зупиняється перед стінкою, йому... Трон добивають кріпи! Поки вони тут билися, трон впав від кріпі!
рів! 2-1! Героїкам вдається вибороти перемогу. План не спрацював, той, щоб швидко і тим за сефом закінчувати. Та й нічого страшного. Гори хата, гори сарай. Адмін в шоці. Вони кажуть, лагало, 5 FPS. Він каже, де? Я не бачив. Снейкінг на Shadow Demon'і на 5. Це дуже важливо, тому що кріт ми бачили. Він там блін, клін за глімер, все купив, потім ще аганім придбав, шард у нього є, все є, і він з будь-якої просто позиції знаходить себе і може віддати свої ключові от здібності. На п'ятірці, коли на тебе будуть бігти і тебе будуть шукати, мені здається, тут прям нелегка гра. Ну, от драфт зліва хороший, мені подобається. І Анча з Таськом ну, давай дуже... Давай пак. Пак, просто пак. Ну, тут, мені здається, є чим ловити пака, насправді. Небагато, насправді. Ну, Сент-Кінг, палка, потім палка... Та. Ми вже вирішили, що палка це, щоб кайтити Shadow Demon'а. Палка, так. Да. Палка... На все не витрачає. На все не протиснеш, і там десь можеш не скомбінувати. Насправді, для пака не виглядає, як неможлива гра. Не сказав би я, що дуже легка, тому що він дійсно дає більше простору. Це не закрити Сент-Кінга на центрі, а просто прийти і пофармити разом з ним. Але я вам скажу так, друзі, ми подивимось 5 мап сьогодні. Сент-Кінг через полового диявола, не через інвіз. Такий по старим цим... По старим рецептам вирішив зіграти, але окей, аналог зараз може загинути. Насправді з Малріном... Ой-ой-ой, як же ти Малрін тут... Боже! Це якщо що, зроблено для того, щоб пачку забирати, все нормально, тут нічого такого. Він ще і знак питання поставив. Аналог, ну слухай, невже це той самий діль? Снейкін, боляче йому, давай лама! Натискає, можна і скітера тут побити, насправді зараз буде Вірлін Дес. У нього є Тімберчейн, давай лама! Барка працює, скітеру дуже боляче. Треба йти, колба з'являється зараз. Все. Тікати. Скітер скидає, вдавай ламу. Який бадьорий початок від героїк тут на четвертій мапі. Ще поки що. Як ми бачимо, тут герої. Ой, як же гарно вони розіграли цей момент. Намагатимуться якось, можливо, Снейкінга дійсно добити. Вірні де, скоро буде готовий, давай лами. Злітає він далі, використовує свій другий спел. І тут вбивство на Снейкінгу. Так, а Снейкінг через страждання на цій лінії поки що. Виглядає так, начебто Shadow Demon'у роблять супер боляче. Паркер 4-го рівня, у нього ПТ, у нього Orb of Venom, буде корозія. Мінімальний цей... Проти скітер боляче йому, треба просто Вірлін Дес. Один шикарні шарди тут від Скофілда. І мінус Алхімік, 2000 переваги за героїками. Снейкінг прилітає, як же зухвало вони грають, взагалі не бояться. І від'їжджає просто на Тімберчейні третій стак. Слухай, насправді неприємно. Тімбер, Снейкінг, ще один, але тут уже замансив. Давай лама і просто відходить. Добре, я думав, він зараз, знаєш, оцей от момент, я затаїв подих, типу, він зараз під вежу і такий вривається на сталевих. А тут Кейджей позаду, аналог також приходить. Стан від Кентавра, мінус Амар. Ще й палицею відкидається по кріпам. 3000 переваги, 5-0 рахунок. Невже це буде та сама розривна за 25 від героїк? Цей дивляться зараз в Dota TV, може багато людей або в CSGO TV, ой, цей в CS2 TV, я не знаю. Ну що, на матчі популярні, ну що ти можеш зробити? А, Снейкінг. Який сьогодні у нас день? Снейкінг страждає, Вірлін ДС, мінус, знову Снейкінг помирає, та тут просто фіт! 870, от подивись на левела, там 5.5 і 4.4, кріт і Снейкінг. Ну не клеїться сьогодні топ-лінія у фальконів. Ізі-лінія просто страждає. Тут ганяє Кейджей. Просто так, там аналог за ним погоня. ТП, є Дрімкойл. Виходить просто, ні, не виходить, чекає, задоджив. Нормально, шкоди немає, стан зараз пройде. Дінкін Баді зрятує тискату, треба просто підкопати Малріна. Виходить поки що аналог і помирає пак. Та це тільт, це просто тільт, ще й три кіпи. Боже, героїки, що вони витворяють на цій третій мапі? Поки вони просто, ну, вони максимально намагаються відплатити за фінал верхній. Оцими тіпами, оцими повідомленнями, дужечками від Малріне. Заслуговує він на це, і ми бачимо, йду далі, вбиває Снейкінга на нереальному моральному піднятті. Я думаю, знаходиться колектив героїк, прознищують ще одного героя підміном, але вони зараз не загинуть. Там Марс сюди підходить стан, поки що в нього видається. Він може загинути, використовується Сноубол, дійсно, Кінг Джанглс і... Скофілд зараз двох будуть намагатися розіграти цей момент, забирають вони ворожу вежу, використовують Дрігін Бадіс, Амара можна вбити, далі йдуть працювати, шостого. Ладно, все, друкуйте, просто друкуйте. Він блочить ілюзію, палка від Манкі Кінга, мінус кріт, 10-1, 4000 переваги, 8 хвилина, героїки тупо знищують фальконів, друзі, такого ви не побачите ні в якому КСі.
Це просто фантастика, те, що ми зараз бачимо з тобою, Ромчик. Як вони виконують на цьому турнірі? Аналог це все зрозумів. Треба обережніше розіграти, щоб його ніхто не підчепив. Продовжує просто набирати свій нетворк. Як ми бачимо, арена ставиться взагалі. Скітера заганяють під Т3. Продовжують тут бити кріпасів. Паркер разом зі Скотфілдом. Єдине, що ВСК буде вбивати, да, дійсно його підчепили, він загинув. Не повинен він був тут один знаходитись. Він ще і сканом пробив ворожих героїв, але підставився дуже сильно. Я так розумію, Drinking Buddies були. Ага. Це погано. Слухай, зараз Паркер. Фіар на ньому. Снейкінгу дуже боляче. Діфуза випалюють ману супер серйозно. Намагається Паркер, задоджив. Непогано Ріалм. І поки ще живий. Виверт працює. Боляче Паркеру в сноубол. Його забирає Скітер. Зараз вибухне. Треба команда. Він вистрибує. Паркер звідси виходить. Його треба ще якось добити. Виверт летить, але не вдається. Приходить. Тімбер стрибає. Сенкінг. Треба добити Скітера. Виходять звідси. Намагається вийти Фалькон, Алхімік точно помирає, Брістлбека також навряд чи відпустять. Це мінус 3 в розмін на одного Тускара. Який же сноубол? Скофілд всю... 3. 3 карти поспіль на цьому Тускарі. Так рятує. Уже здавалося б, з таких ситуацій мертвих просто витягає свого Паркера. Скофілд прям на Тускарі, я не знаю, що з ним сталося, але це його прям, напевно, зараз найсильніший герой. Раніше я міг назвати якусь Непку його найсильнішим героєм, але на Тускарі він прям... дивовижно виконується, правда. Так, все, забрали експу, їх влаштовує, треба тепнутись. Забрати свою, Скітер нападає на аналога, зараз буде продовження Фіром, але він викопався! Він встиг до дольоту, і Фіар отримав, і ще й на МСі вийшов звідси. Тімбер в спині починає нарізати. Скофілду дуже боляче, він встигне натиснути сноубол. Скофілд ховається в сноубол, поки що сплітнувся у нас файт, суперсерйозно, але вже сіли наса. На Снейкінга Паркер палиться, пішла. Шадоу Демон помирає. Стан пішов по алхіміку. Боляче йому треба допомога. Байбек від Снейкінга розкастовується епіцентр. Тільки зараз аналог іде вперед. Отримує ульт Шадоу Демона. Слухай. Ну тут непогано. Кайтять фалькони. Вже мінус 2. Малрін досі живий, помирає тільки зараз. І аналог виходить. Палиця пішла по кріту. Боляче йому. Паркер зараз буде застрибувати. Амар, ти далеко йдеш. Зараз стрибне. Скайнча просто розвалює імпетусами. Амару одну тичку. Ще одну треба якось. Стан від Скітера, аналог стрибає, забили просто на Брістлбека, Паркер буде за ним іти, добиває його, Алхіміка також вбиватимуть, і мабуть тут буде захоплена та сама перевага, якої не вистачало до для того, щоб закінчити гру. Розкастовує ботл, Скітер ультимейт у нього з'являється. Чи будуть чейзити? Ось в чому питання. Хоче. Він, можливо, хоче не його, а Шадоу Демона після баю. Але не буде. МК і 13 Тімбер. Удачі. Що він там? Правильно, все це от закінчене речення. Вдалого. Як там, нехай проблеми і негоди не роблять вам в житті погоди. Вдалого дня і нехай щастить. Знаходять Брістлбека, намагався він тут хоча б якийсь фарм зібрати. Йому й цього не вдається. Тут аналог підкастовує, хоче спіймати. Розумієте, Shadow Demon приблизно. Та можна на хайграунди ти таке відчуття, що за Ігісом? Так, далі можна заходити. Розпушують. Да, все, вони йдуть далі. Переманили кріпаки. Джей разом з Паркером продовжують бити. Як то кажуть, можна і алхіміка на банку підчепити в нас на золотих воротах. Гарно. Нормально. Ромчик, дорослішаєш, маленький Снейкінг. На нього напад орки. Працює мінус Shadow Demon. Без байбеку, точніше, навіть після байбеку Скітер боляче йому вимушений в БКБ виходити. Героїк, нагадую, він, вибачаюсь, Паркер, нагадую, він без Аєгісу. Паркеру боляче, треба Boundless Strike якось закілитись. Паркер по кріпам просто фул ХП собі відновлює. І все, пака спіймали, мінус пак, він з байбеком, до речі, втрачають Тускара. Таке, поки не вдається безпроблемно зайти. Байбекається Таск, вони йдуть сюди, вони хочуть заходити. От він Аєгіс на СК. Треба, щоб був на МК, насправді. Так, це правда, дуже ризиково. Пушить він на МК, але насправді це може погано закінчитися. Аналог то весь час, що він витримує позицію, а повинен стрибати, ось так нічого не боячись, а їх нього дійсно присутні. Амара можна вбити, розтруска пішла, як ви бачите, герої просто помирають. Кріт живе, щось там, я так дивлюся, раніше насправді ультимейт не дуже високий, не дуже великий. Та перефарм дається в знаки, тут, да, тут просто дуже боляче. Я здивований максимально поки що розвитком подій. А там в спині, МК, побачили всіх, здається, напали Тускар після байбеку. Його треба якось рятувати, встановлюється арена Скітеру, боляче, у нього ще є Блеккінбар. Заходить Давайлама в поганій позиції, фалькони, мінус Брістлбек, у нього є байбек, він одразу його втискає, Снейкінг, помирає Кріт уже, Снейкінгу також дуже боляче, ідуть за Скітером, в нього летить Лотус на банка назад.
застанила. Паркер приймає його. Залітає сюди до Вайлама. Пішла серія байбеків. Снекінг Паку дуже боляче ще й отримав Оркід. Це просто палка стан. Помирає Малрін. Байбекаються всі. Дякую, Паркер, я зрозумів. Аналог уже ультракіл. Скітер стрибнув, дав стан по Скофілду. Поки що треба вийти героїкам. Зараз не підфідити після баєв. Аналог підкоп пішов, непоганий. Брістлбеку дуже боляче його розрізають після байбеку. Все, це уже точно закінчення цієї мапи. Скітер, Скітер застанився разом зі СКА. Скітер рятує його поки що Shadow Demon, але він оточені 5 героїв. Хе-хе, прописує Амар, вони не можуть це більше терпіти. Це 3-1 на користь героїв. Друзі, героїк перемагають PGL Valakia Season 2.